Доброго дня! Сьогодні з вами лікар-окуліст приватного центру клініка ЗІР Мартиненко Тетяна. За останні десятиріччя соціальне життя людини надзвичайно змінилося. З'явилося купа нових гаджетів, комп'ютерів. Ми постійно динамічно змінюємося. В тому числі змінюється наш організм, підлаштовується під нові умови, підлаштовуються і очі. З'явилася ціла група людей з оптичними проблемами зору, зокрема короткозорістю та астигматизмом. Яким же чином ми можемо їм допомогти на сучасному рівні? Сучасна медицина може запропонувати або окулярну корекцію, або корекцію контактними лінзами, або хірургію, лазерну корекцію зору. Сьогодні ми з вами проговоримо про основні аспекти м'якої контактної корекції. Щоб не зашкодити своїм очам, потенційний покупець зобов'язаний знати основні правила безпеки користування контактними лінзами, терміни їх придатності та хімічні речовини, з яких вони виготовлені. Потрібно пам'ятати і знати, що будь-яка контактна лінза – це стороннє тіло в нашому оці. Вона кладеться на рогівку, на нашу зовню оболонку. Вона прозора, в ній немає судин. Ми знаємо, що всі процеси життєдіяльності відбуваються при наявності кисню, який рухається по еритроцитам в наших судинах. В рогівці судин немає. І виникає логічне питання – яким чином наша рогівка дихає? Більшу кількість кисню вона отримує ззовні. І будь-яка контактна лінза буде бар'єром для проникнення кисню до нашого ока. Яким чином з цим борються фірми-виробники? В склад любої контактної лінзи вводиться певна кількість води. Чим більша кількість води, тим більш комфортна лінза в носці, тим більше кисню вона дає до нашого ока. Але зробити повністю водяну контактну лінзу технічно неможливо, вона просто розпливеться. Ось ми і підійшли до основного питання – хімічний склад існуючих контактних лінз. Лінзи, в склад яких переносчиком кисню входить лише вода, називаються гідрогелеві. До останнього часу вони широко були представлені на світовому ринку контактних лінз. На даний момент ми розуміємо, що в них є цілий ряд недоліків. По-перше, вони підсихають, тому що вода має здатність випаровуватися. Тобто людина протягом робочого дня в кінці буде відчувати певний дискомфорт. Такі лінзи заборонено носити без перерви більше 14-16 годин. Їх обов'язково потрібно знімати на ніч, коли ви спите. Вони швидше забруднюються. На даний момент з'явилася група лінз, які є силікон-гідрогелевими. В склад введено не тільки воду, а ще й силікон, який виступає хімічною порою, яка дає достатньо кисню до нашого ока. Наші пацієнти їх називають «дихаючі». Силікон-гідрогелева лінза має ряд переваг. В першу чергу вона комфортна в носі, тобто пацієнт почуває себе однаково добре і зранку, і ввечері свого робочого дня. Вона фактично не забруднюється, на ній не осідають пильові частини з навколишнього середовища. В цій лінзі можна перебувати декілька діб, не знімаючи. За терміном носіння контактні лінзи поділяються на одноденні, двохтижневі, місячні, трьохмісячні, піврічні та річні. Чим більший термін придатності, тим більш щільні матеріали використовує фірма-виробник, тим менше кисню надходить до ока. Тому на даний момент ми рекомендуємо користуватися одноденними, двохтижневими та місячними лінзами, уникати лінзи піврічні та річні. Лінзи обов'язково повинні підбиратися лікарем-окулістом і ні в якому разі самостійно пацієнтом. Тому що пацієнт зобов'язаний пройти правила безпеки користування, догляду, а також йому потрібна допомога для того, щоб правильно навчитися їх вдягати і знімати. На даний момент на ринку України представлений цілий ряд силікон-гідрогелевих лінз. Це Aeroptix Aqua фірма CB Vision, це Pure Vision 2 фірма Bausch & Lomb, а також група лінз фірми Johnson & Johnson. В будь-якому випадку ми рекомендуємо користуватися саме цими контактними лінзами. На даний момент контактна корекція залишається пріоритетом для групи пацієнтів з короткозорістю середнього та високого ступеню. Користуйтесь на своє здоров'я. З вами була Тетяна Мартиненко. До побачення!